Із білою, жовтою, червоною чи фіолетовою м'якотю від ультраранньої до пізньої дажниці Тетяна Василишина з матір'ю Валентиною Мордик готують картоплю до посадки на своїй дачі в селі Аркадіївці Лісогранівецької громади. Саджають бульбу щороку вдвох під лопату. Тетяна каже, щоб трактор не пошкодив жодної картоплини, бо вона в них вся сортова й дорога. Дачниці додають, саджатимуть бульбу, коли потеплішає, та картоплю до посадки треба готувати вже. Жінки виносять її з льоху, перебирають та ставлять в тепло. Достаємо, прогріваємо, по сортах складаємо, це все підписане, розмічаємо город. Кількість сортів картоплі, яку вирощує Тетяна з Валентиною, щороку приблизно однакова. Цього року, розповідає Валентина, посадять 80 сортів, з яких близько десятка нові. Торік, пригадує жінка, їздила в Польщу на заробітки. Звідти везла кілограм картоплі сорту «Добжа». Купила 5 кіло, але я побоялася вести, щоб мене на тій таможні не забрали її, то я вже лишила тільки кілограм. Зі слів Валентини, щоб урожай картоплі був гарний, слід оновлювати сорти. Треба оновлювати сорти, тому що голландські сорти, вони 3 роки і вже вироджуються. Треба мати 2 сорта ранніх, 3 середніх і хоча б 2 пізніх. Для розведення нового сорту вистачить і кілограма картоплі. Жінка каже, їй доводилося розводити нові сорти навіть з однієї картоплини. Я по картоплі брала і вистачало. Порізати її зрізаним доверху посадити. Головне, щоб було 2 вічка. Колись і лушпиня садили. Мама каже, що ти садиш? Воно ж, що ти з нього будеш мати? А я 15-літрове відро мала. Сортову картоплю дачниці вирощують на продаж. Та вже другий рік, говорить Валентина, через карантин у Хмельницькому не влаштовують сільськогосподарських ярмарків, а онлайн-продажі кволі. Зі слів Тетяни, урожайність залежить не тільки від сорту та погоди, а й від дотримання технології вирощування. Тетяна додає, вони обидві працюють в Хмельницькому, на дачу приїжджають раз у тиждень і цього замало. Це постійно треба їздити без перестанку. Ще й ночі з фонариком можна сидіти, це все робити, щоб спіти. Діставатися під час посилення карантинних обмежень своєї садиби складно, каже Валентина. З її слів, в Аркадіївці за 25 кілометрів від обласного центру у приватному транспорті вона заплатила в 10 разів дорожче, ніж в автобусі. Чого в городі транспорт ходить, а сільські люди, що вони не люди? Їм треба і в магазин сходити, і треба і в аптеку, і в лікарню. Дачників у цьому та навколишніх селах, додає Валентина, багато. З її слів, городяни намагаються самі вирощувати городину. Так смачніше, корисніше і дешевше. В магазині, знаєте, всяке буває. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.